Приймаємо вправо, останавливаємося. Це кільцева дорога, 200 кілометрів за годину. Шлях шаленому втікачеві перекрили фурою. Перекриваємо, їдь, вот он. Ловіть справа, справа пытається уйти. Але Лексус прорвався узбіччям і повернувся у Харків. Водитель, возможно, находится в состоянии алкогольного опьянения. Еще раз идет на столкновение, чуть не въехал, 23.01. Соколова, аккуратно, высокая скорость, 180, большая скорость, аккуратно. Вже у місті Шумахер зачепив ще один легковик, а зупинився лише коли копи підставили під нього свій Prius. 180-190 кілометрів. Підрізав, вилітав, намагався вчинити ДТП, як я казав, уже зі службовими автомобілями. Ось і сам гонщик, чоловіку 55 років. Під час зіткнення він забив голову, але травми не важкі, кажуть патрульні. Водій автомобіля Lexus 62-го року народження знаходився з ознаками алкогольного сп'яніння. Скільки випив шалений Шумахер, покаже експертиза. Зрештою, його забрала швидка. Втім, відповідати за влаштоване шоу йому таки доведеться. Це ще добре, що якимось дивом у шаленій гонитві не постраждали випадкові водії та копи.